Такий аксесуар, як шарф або хустинка, ніколи не вийде з моди, бо його можна носити самостійно і комбінувати з будь-чим, з будь-яким вбранням, яке є у вас. І сьогодні в нашій студії ми запросили дизайнера, це Михайло Кузнєцов. Він зможе нам розказати і показати, як же правильно носити хустинку або шарф, як же носити модно її, бо у кожний сезон з'являється якесь різне зав'язування шарфів, хустинок, і ми кожного разу можемо побачити щось інше, так? Я вітаю тебе, Міша, і вітаю Юлю, бо сьогодні Юля у нас моделлю є. Ми зможемо на Юлі показати, як правильно і краще зав'язувати шарфи і хустинки. Тому ось одразу ж, Міша, розкажи, будь ласка, шарф та хустинка. Ось, чи це є зараз таким модним аксесуаром? Ну, завжди він модний був, так? Що цього року пропонують дизайнери? Ну, добрий день, Юлечка. Добрий день, Юля. Може, желание закатывать между вами. Смотрите, шарф – это настолько универсальная деталь, да, она уже является, как правило, дополнением гардероба. То есть мы можем сделать либо акцент на этой детали, либо мы гармонично вписываем ее в образ. Но если откинуть, скажем так, модельные, да, вот, моменты, то шарф – это вообще, ну, практичная вещь. Она очень необходима, допустим, в холодную пору года, да, когда хочется потеплее укутаться, но при этом хочется быть еще и стильной, красивой и модной. Ну, зараз поки що трошки зимно, так? Насолоджуємося такою погодою, трошки прийшла зима до нас, і ми можемо використовувати теплі шарфи і зав'язувати їх під низ, так? Під низ нашого основного вбрання, яке ми надіваємо вже наверх, так? Чи це може бути куртка, шуба чи пальто, хто що носить, так? І ми на низ наносимо. Але ось тут може бути спеціальна зав'язка. Як може вона виглядати? Чи покажешь ты зараз, Миша? Ну, покажу, конечно, но, в принципе, хочется рассказать немножечко, да, вот, скажем так, сделаем небольшой спин-офф от этого. То есть шарфы, скажем так, мы привыкли видеть вязаные, да, шарфы. Они, кстати, сейчас также не сдают позиции, они в тренде, вязаные шарфы, объемная вязка неимоверных рисунков, неимоверных фактур. Но хотелось бы немножко отметить, что границы немножко стерлись. То есть нету такого понятия, да, допустим, если это классика, да, то мы не можем как-то ее интересно замиксовать и что-то там интересное придумать. То есть есть такой небольшой параметр, скажем так, как совет, да, что может с чем гармонично смотреться. Если мы говорим о пальто, тут, кстати, тоже нужно отметить о цветотипе человека и как выглядит пальто. Если пальто яркое, то ему лучше подойдет, допустим, монохромные оттенки, да, как серый, красный, фиолетовый. То есть, ну, это такое, которое спокойное. Если у нас, если мы хотим взять акцент именно шарфом, то, ну, то есть мы делаем именно акцент именно на шарф. Если у нас, допустим, пальто яркое, то там приглушенные должны быть оттенки. То есть, ну, на самом деле, если мы говорим о вязаных шарфах, то, что мы привыкли видеть, да, но также мы можем пронаблюдать шелковые шарфы, кашемировые шарфы, скажем так, из искусственного меха шарфики, снуды. То есть это все настолько сейчас разнообразно, и каждый может выбрать для себя подходящий варіант, щоб виглядіти стильно і красиво. Мішо, знаєш, мені завжди подобалося, як модні дизайнери рекомендують зав'язувати хустинки або шарфи на шиї. І дуже класно це виглядає, стильно, підкреслюю вас. Але ж все залежить від того, який вузлик ми обрали і як саме закрутили тканину. Якщо ми її закручуємо не так, як нам підходить, то виглядає зовсім все інакше. І ми тоді вже не будемо такими модними. Розкажи, як вузлик формувати. Ну, на самом деле, таких больших секретів немає. То есть мы можем проявлять тут свою фантазию, в принципе, как угодно. Узлик, узлик, и, в принципе, вышел шарфик, понимаете? То есть, грубо говоря... Ну, тебе так просто все это сказать. Я же хочу подивитися. Навчи, смотрите, допустим, как это будет выглядеть. Возьмем, допустим, шифоновый, да? Вот, ось такий легенький, вот, дуже гарний, да, шарф. Дуже, кстати, гарний, он будет неплохо гармонировать под блейзер или жакетик. Да? Ну, опять же таки, если мы возьмем самый простой вариант, да, вот, мы делаем так, мы поправляем здесь, мы либо делаем акцент на асимметрию, да? Угу. Мы трошки либо, мы боку. Просто, ага. Вот смотрите, допустим, обычно, да, как бы шарфик, мы можем просто его здесь повторить, такой узлик,
І у нас вже, виходить, він немножко по-другому смотриться. Міш, так. Чи буде він триматися? Ну, добре, якщо ми його зав'язали, але ж нам цілий день треба ходити. Ну, можна взяти більш фіксовані вузли. Да? Ну, як правило, якщо ми заходимо в приміщення, да? Ведь ми так часто можемо бачити шарфи, просто як доповнення к платьям, без верхньої одежди. Можем. То есть мы можем просто развязать и, ну, допустим, оставить либо вот на плечах, либо, ну, сделать один оборот, просто закинуть Миш, я хвостик. Хочу все ж навчитись. І хочу навчитись сама, і хочу, щоб глядачі теж повторювали і зробили це теж дуже цікаво, і так, щоб їм це теж підходило, щоб вони використали поради для себе і зробили це добре, так? Ну, дивись, наприклад, візьмемо такий... таку хустинку. Це, до речі, копія картини Івана Марчука. Просто неймовірна хустина, так? Але вона виконана ось в такому стилі. Так от, розкажи, як її зав'язувати. Я хочу на собі спробувати. Ну, смотрите, в принципі, теж рецепт. Давай, показуй. Значить, ми беремо її, складаємо, так, навпіл. Ми можемо сложити її пополам, только желательно сделать это по косой, для того, чтобы вот по косине у нас идет как хорошенькие такие складочки. Вот мы делаем узел. Завязываем. Добре. Мы завязали це десь ось там, на самом кінці. Потом мы можем сделать так, ну, шарфик как бы маловат, то есть мы можем, то есть тоже вот простая как бы маніпуляція, да, і у нас вже чітка фіксація. І нам оно ще не тут, знаєш, що нам треба? Нам треба залишити картину, так? Щоб ми бачили, як же виглядає вся робота. Ну, вся робота, ну, допустимо, зробимо отак от його. Ну, ми ж його не хочемо закрутити, ми хочемо показати усю палітру гарну. Бачиш, який зараз у нас тут шарф. Ось як він може виглядати. І ми на нього звертаємо увагу. Ми бачимо, що зараз вся увага зосереджена на цій хустинці. Ось так це може виглядати. Так, є. Ось такий варіант є. Якщо це маленький, наприклад, коротенький шарфик, як ти рекомендуєш його зав'язувати? Просто звичайним вузликом чи як іще? Ну, може, либо обычний узелочок, да? Или, допустим, просто, ну, как бы один оборот. Вот, как я смотрел, вот, наблюдаю, да, по последним тенденциям, если мы говорим вот о легких шарфах, кто хочет, допустим, проявить, да, себя, вот, допустим, как творческую личность, он начинает придумывать, можно это даже сделать с помощью некоторых аксессуаров, которые, на которых я тоже помогу, ну, подскажу, как это делается. Ну, дивись, якщо у нас є ось такий одного кольору шарф чи хустинка, як ми можемо створити свій образ і ми ж можемо зав'язати тоді його правильно, так? Якщо, наприклад, він такий, що ти рекомендуєш зробити в такому випадку? Ну, смотрите, как бы здесь, опять же, таки, да, подбираем момент там, где вот он красивее всего, допустим, да? Мы можем просто повязать его здесь. Так. То есть не обязательно это будет какой-то вот прям совсем фиксированный узел. То есть, ну, а як ти думаєш, ну, той нижній треба зняти ж, так? Ну, звісно. Звичайно. Ну, давай тоді вже так і зробимо. Ми знімемо нижній, а зав'яжемо той, який нам зараз необхідний. Аксесуари, якщо є, окрім шарфа чи хустинки, чи не будуть вони зайвими? Чи будуть вони доповнювати наш гардероб? Все залежить від палітри і від того, наскільки ми підберемо мікс, то що ми можемо зробити, да, що ми можемо предложити. Це або може бути люди творчі, которые хотят подчеркнуть свою индивидуальность. Обов'язково. Люди творчі, вони завжди будуть носити шарфи, хустинки, щоб підкреслити свою індивідуальність. А як же? Ну, согласен. Ну, що, давай, такий блакитний є у нас зараз шарф. То есть, ну, как я говорил, да, мы выбираем такой момент, так, чтобы мы видели, что ткань красиво падает. Да? Вот здесь, скажем так. Кстати, мы можем сделать и немножко, опять же таки, да, если говорить о фиксации, мы можем завязав здесь продеть. Да, узел. Угу. Так. И его протянуть. И это тоже когда один из вариантов, который, в принципе, может сделать каждый человек. Угу. Вот. Здесь мы фиксируем. Ну и дальше мы можем либо
сформірувати здесь. Якщо це буде якось охайно, наприклад, акуратно. Ось так, я бачу, ти вже починаєш розрівнювати. Ну, звісно, то есть в будь-якому випадку, ну, получился такой как бы небольшой галстучок. Ну, опять же таки, мы смотрим, поправляем, но это более идет такой, как классический вариант, да, который, в принципе, подойдет, ну, как бы... Юль, ти подивись, як тобі гарно зараз стало. Так вишукано, одразу змінився твій імідж, і можна кудись навіть йти на вечір і зробити собі непоганий стиль. Ось так. Якщо у нас є кольорова гама, наприклад, ось подивись, є жовта, наприклад, і дуже маленький розмір, наприклад, ось так це виглядає. Я бачила, як на шиї закручують такі маленькі вузлики або просто надівають такі шарфики. Ну, от, як отак от скручують, так, і потім створюють отакий от образ. Ну, я просто зараз покажу, як це може виглядати. Ну, наприклад, так. Я бачила, так роблять. Міш, ти от... Порадь, скажи, чи так буде нормально, чи... Можна попробувати його немножко от как бы закрутить, да, ну... А, вже закрутити з самого початку? Да, покажи, да, як ну, це смотри, ти рекомендуєш. Вот, допустим, ми його так немножечко скручуємо. Закрутив. Давай. І тепер ти його можеш зафіксувати вже, бо він міцніше став триматися. Угу. І ти його зав'яжеш потім на шиї. Такий вузлик. Чи є варіанти ув'язання? Тобто, смотрите, да, от, допустим, от у нас вийшла, ну, сама по себе, да, от красивая форма вот эта. Здесь у нас, понятное дело, наш узелочек, нікуди ми від нього не ушли. Но это будет, допустим, интереснее, да, чем просто вот мы зав'язали как бы маленький узелочек. Ніж просто зав'язали. Да. Так, зрозуміло. А, Міш, ну дивись, часу у нас не дуже багато. Давай ми зараз подивимось, які ще є варіанти. А, тут, зрозуміло, це так само можна зав'язати, як ти тільки що запропонував з жовтим зробити, так? А, є іще інші, більш таких от великих вишуканих розмірів. А, дивись, є, наприклад, легкий такий літній шарф. Ось з ним теж можна поміксувати і можна показати декілька варіантів, навіть як його можна зав'язати. Угу. Тобто, ну, опять же таки, да, допустим, якщо ми хочемо, скажімо так, зробити його ближче к шиї, от ми, допустим, робимо, це як один із варіантів, угу. Раз, так. Потім зробили восьмерочку. Угу. О, як гарно. Подивись, скільки тут може бути варіантів. Так, ми один раз зав'язали, і інший вузлик у нас вже видно, так? А, і потім починаємо його розправляти. Тобто, да, ми поправляємо, смотримо, як він, допустим, смотриться, да? Що б ми в ньому хотіли ще, допустим. Хочеться буває... сюди наверх якусь куртку, наприклад, чи пальто. Мені здається, що він якраз не настільки сам по собі, як щось ще хочеться. Ну, він йде, ну, більше як акцент на ньому йде, да? Угу. Тобто, це не тот случай, коли, допустим, скромненький шарфик, да, який просто доповнює образ, да? Так. Допустим, здесь в любом случае, как бы, если мы рассматриваем шарфы какой-то интересной вот фактуры, как в данном случае это, да, то есть это необычный шарф. То есть мы уже говорим о том, о некой претензии того, что мы хотим показать вот свою индивидуальность, что мы хотим, ну, да, вот с помощью данного шарфа. То есть, опять же таки, допустим, вот один вариант, да, если мы хотим более что-то такое, то есть мы можем просто распутывая вот этот одну восьмерочку, вот, допустим, смотрите, мы хотим показать, как это будет, то есть мы его фиксируем здесь, и у нас он уже получается по типу как палантинчика. То есть мы опять же таки можем взять асимметрию и сыграть вот на вот этих вот, скажем так, по типу бахромы. Так. И опять же таки здесь мы, допустим, тоже делаем какие-то вот, ну, моменты, которые нам нравятся, укладываем его. Можно выкласти так, как больше подойдет тій людині, яка буде носити такий шарф. Ну, це ось, я так розумію, більш чоловічий варіант, так? Чи не обов'язково? Все зависит от того, допустим, этот шарф, он будет смотреться интересно с аксессуаром, да, допустим, заплести его, допустим, какой-то определенный... Ну, покажи ще, як це можна зробити. А, теж небагато часу, але ж людина, яка збирається зранку на роботу, вона теж багато часу не має. Тому 2 хвилини, там, чи 1 хвилина є для того, щоб можна було це зав'язати. Так, шарф ми надіваємо. Угу. Ми його потім зав'язуємо, можемо з ним працювати. То есть ми можемо перев'язуємо його аксесуаром. Какой-то определенный... Ну, допустим, ми можемо самі себе придумати, да, ну, зробимо таку небольшую петельку.
супер вийшло. Ти подожди, вже ще не вийшло. А мені подобається, як зараз. Ти можна залишити в такому варіанті? Можна додати? Можна ставити в такому варіанті. Можна його закрутити, зробити по типу от... Квіточку? Да. Угу. Дивися, ось. Класно. Міш, ти бачиш, як зі звичайної тканини можна зробити таку прикрасу. І хто сказав, що ти можеш сказати шарфик? О, ти як гарно, квіточку зробив, супер. Дуже класно виглядає це все. Юль, ти подивись, ще один образ тебе є на вечір. Так, два вже є. Який іще у нас? Давай якийсь яскравий візьмемо. Подивись, тут є ще у нас. Ось в тебе чорний з червоним. Що це таке, Міша, ти приніс, що ти накрутив? Покажи. Та от накрутив, понимаєш, як говориться, творчество сыграло, от і накрутив. Причому таке, как бы это, если мы говорим о шарфах, то это, скажем так, трикотажный, да? Но так как говорят, что это трикотажные, они более, допустим, должны быть тонкие, да? Все равно хочется вот как бы немножечко его. Так ти вже прям зробив прикрасу, це аксесуар, да, ти да, бачиш? Так, так, це аксесуар. Надзвичайно гарно. І червоний з чорним. Ти уявляєш, червоний з чорним, він може додавати вашому образу шарм. І, Юль, це вже точно треба кудись іти, я тобі скажу. 100%. Повернись трошки сюди, щоб ми вже роздивилися тебе з усіх боків. Ну, надзвичайно гарно, тобі дуже личить. І я думаю, що Міша вгадав якраз таким образом. Для будь-якої жінки це теж буде прикрасою, і вона зможе виглядати вишукано. Не просто, так. Ну що ж, я дякую тобі, Міш, що ти показав декілька варіантів прийомів, як же використовувати шарфи, хустинки, як можна зробити з тканини такий гарний аксесуар, як можна зробити квіточку, якщо ми використовуємо іще і невеличку таку, ну, що ми можемо взяти, ниточку чи щось іще, так, і зав'язати, перев'язати, і у нас вже вийшла троянда. Тому будемо чекати тебе ще в наступному сезоні, покажеш, як дівчатам ходити вже з шарфиками, як виходити на вулицю і вражати усіх оточуючих, так. Ну що ж, наша програма вже підійшла до кінця, ми з вами зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.